Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку «Радіо НВ» в описі до цього відео. Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас до стріму, тому що у нас найближчу годину буде прямому ефірі спілкування з Олександром Коваленком, військово-політичним експертом групи «Інформаційний спротив», який долучається до нашого ефіру. Олександр, мої вітання вам. Вітаю. І найперше, я би хотів, щоб звучало запитання від вас, друзі, в чаті до цієї трансляції на Ютубі, нашому Ютубі Радіо НВ, ви зможете ставити ці запитання. Ми будемо обговорювати все те наявне, насуще і актуальне, що маємо на фронті та поза ним, але, звісно, хотілося б чути ваші запитання і давати на них відповіді. Отже, розпочинаємо наш ефір, звісно, із аналізу тих подій, які відбулися за останній тиждень, який ще, ну, навіть далекий до завершення. Але, пане Олександре, шалено знищуються російські зенітно-ракетні комплекси на території тимчасово окупованого Криму. Буквально за 3 останні дні -3 комплекси С-300, -3 комплекси С-400. Ну, чому я кажу комплекси, хоча, звісно, напевно, що там не все в хлам знищено, але насамперед наш Генштаб повідомляє про ураження радарів до цих систем. А це, напевно, найважливіші об'єкти. Відтак, таке значне ураження російських зенітно-ракетних комплексів в Криму. Що воно означає? До чого це все ведеться? Це операція «Чисті очі», так би мовити, «Чисте небо над Кримом», як дехто її назвав? Чи це, на вашу думку, банально, ну, не банально, але важливе знищення російських військових об'єктів, але поки що без видимої якоїсь мети? Ну так, це польотну зону створюють над тимчасово окупованим півостровом Крим. Ну, що саме мається на увазі під польотну зону? Це не обов'язково для самих винищувачів, тих самих F-16 чи Міраж, чи що там взагалі будуть нам передавати, хто знав, а для їх ракетної компоненти. Тобто, коли ми говоримо про знищення усі цієї номенклатури, то знищуються вони основним засобом ураження – це балістичними ракетами «Атакамс». З іншого боку, якщо «Атакамс» російські системи С-300, С-400 не можуть ефективно перехоплювати, то от якраз, наприклад, дозвукові крилаті ракети, такі як «Storm Shadow», «Scalpage», важко, непросто, але час від часу вони дійсно мають можливість перехопити. Так, таке трапляється. Тому, щоб підвищити ефективність для цих ракет, а також для якихось інших, які ми можемо отримати, ну, я думаю, через деякий час, у тому числі власного виробництва, і звільняється повітряний простір від очей російських засобів протиповітряної оборони і безпосередньо не тільки від їх очей, якими є РЛС, а і від пускових. В такому випадку я тоді вашу думку запитаю. Я знаю, що ви такий доволі скептичний оглядач західних ЗМІ, які по-різному і різне пишуть в різні періоди нашої війни. Ну, буквально кілька днів тому з'явилася публікація на The Telegraph про те, що ось таким темпом, якщо Збройні Сили будуть знищувати ворожі установки, зенітні, ракетні, РЛС-ки, тому що не лише ЗРК знищується, але й інші елементи засобів ППО, там і РЛС-станції, і засоби радіоелектронної боротьби, багато подібних об'єктів, тих, що дистанційно можна знищити, і це ефективно їх знищувати, вражається в окупованому Криму. Так от, The Telegraph писало про те, що таким макаром, так би мовити, сили оборони нашої держави можуть дійти до того, щоб звільнити Крим, просто заблокувавши півострів, не даючи працювати логістиці. А вчора у нас, до речі, в ефірі був Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України. І він розказував, що, в принципі, зараз логістика Криму на доволі таки плачевному стані. Кримський міст, як слід, не працює лише на чверть своїх можливостей, тому що бояться окупанти його навантажувати. Поромну переправу уразили нептунами, про це говорив Генштаб. Десантні кораблі російські, які також можуть виконувати логістичні функції, не працюють. Відтак, от Телеграф пише, якщо залишити без підвозу, якщо знищувати відтак об'єкти, запаси, склади в Криму всього того, що є, то можна, грубо кажучи, звільнити Крим без того, аби чоботи українських військових заходили на нього. От ви згодні з такою позицією, з такою думкою? Ну, в принципі, теоретично так. Про це навіть говорили десь наприкінці 22-23 року, розглядаючи різні сценарії. І один з сценаріїв – це
Ізоляція Криму, сценарій звільнення саме через ізоляцію. Але тут є нюанс. Звільнення території – це фактично не тоді, коли там будуть без патронів, без снарядів знаходитись окупаційні війська і чекати, коли їм привезуть там овса поїсти. Ні. Звільнення – це коли заходять війська країни, яка звільняє цю територію, і встановлює там конституційний законний порядок. Тобто без військових звільнити неможливо. Тут трошки маніпулятивно, так бравурно, в якомусь сенсі коректно було описано те, що можна повністю матеріально-технічне забезпечення півострова Крим дистанційно дійсно нівелювати. Це правда. Але це ще не звільнення. Це більше, я б назвав, створенням відповідних умов, які б сприяли цьому звільненню. І, до речі, не тільки Криму. Тому що від забезпечення через Крим залежить і забезпечення південного угруповання російських окупантів. Тієї ж самої групи військ Дніпро. Так, в них там є постачання по суходолу і все таке інше, але, тим не менш, якщо ми порівняємо з можливостями рік тому, логістичною артерією, основною, найбільш потужною, був саме Керченський міст. І через нього йшло саме забезпечення групи військ Дніпро разом з групою військ оборони Криму. Тому, в принципі, так, дистанційно це можна все нівелювати і створити значний дефіцит для цих угруповань. В такому випадку тоді запитаю вас про ті слова, які сказав Кирило Буданов напередодні. Він озвучив, що окупанти, відтак, ну напевно, що це пов'язано із знищенням їхніх зенітно-ракетних комплексів на півострові, що зараз окупанти переміщають до Криму свої установки С-500. Тобто є С-300, це радянського зразка, С-400, це модернізовані, як дехто каже, гарно пофарбовані С-300. В принципі, ми це бачимо за підсумками влучання від атакамсів. Ну, ось тепер С-500. Що відомо про цю установку? Що, скільки їх є в Росії? Чи вони взагалі десь застосовувалися у бойових діях і проявляли свою ефективність, скажімо так? Ну, давайте, от ви сказали, що С-400 – це гарно пофарбована С-300 – ну, в принципі, так воно і є. Це абсолютно правда. Тому що С-400 – це модернізація С-300. Модернізована версія за часів вже існування Російської Федерації. Вони модернізували С-300. Принципово, як ми бачимо, там небагато змін. Але ось з'явилось, не маючи аналогів в світі, найкраща ППО системи С-400. А С-500, в свою чергу, це продовження, фактично продовження розвідку С-400. Тобто, називаємо це так, якщо С-400 – це одна з версій модернізації С-300, то С-500 – це модернізація С-400, яка є глибокою модернізацією С-300. От, в принципі, все. Щодо кількості, невідомо. Замовлення були. Так, я думаю, що все ж таки в ГУРМО України краще, ніж я знаю реальну ситуацію з кількістю С-500 у російських силах протиповітряної оборони. І не тільки, бо там різні родові війська можуть мати відповідно ту чи іншу кількість дивізіонів, це чи навіть полків. Але С-500 їх небагато. В будь-якому разі. Їх небагато, тому що вони почали вироблятися з 2021 року. Це досить складний процес, бо вона складніша в виробництві, бо все ж таки вона за характеристиками має кращі параметри щодо фіксації, щодо спостереження за об'єктами, щодо знищення там і по дальності, і по висоті. Тобто за характеристиками вона класна, так? Але по С-400 ми можемо зробити ось який висновок. С-400, згідно з її характеристиками, повинна знищувати балістичні ракети. Наприклад, Атакамс. Вона їх не знищує. Чому так? Дуже цікаве пояснення. Коли в Радянському Союзі чи в Росії виробляли нову зброю, ну той самий комплекс протиповітряної оборони, його треба було проводити випробування.
І випробування там по дозвуковим цілям, надниська висота, як там воно фіксується, спостереження, яке перехоплення, цілі балістичні та інше. На чому вони все випробували? На своєму власному озброєнні. Ну, тобто, якщо ми говоримо про балістичну ціль, ну це, наприклад, 9М723 ОТРК «Іскандер». От збиває «Іскандер»? Збиває. Ну окей, добре, значить може збивати балістичні цілі. А зараз ми бачимо, що тут принцип не тільки полягає в тому, що може, не може. Бо «Атакамс» – це також балістична ракета, ще яка має меншу швидкість, аніж «Іскандер». Є свої нюанси, які полягають в алгоритмі перехоплення відповідної цілі, яка хоча і балістична, але має можливості вести себе по-іншому. Чи має можливості протидіяти його своєму збиттю. Може бути навіть таке. А тому, скажімо так, вони не готові збивати західні зразки ракетного озброєння. З С-500 ситуація цікавіша. В неї розширилась номенклатура збиття, тобто це і балістичні цілі, але з'явилися гіперзвукові. І тут виникає питання, а де ж вони знайшли гіперзвукову ракету, яку збили і могли сказати, о, ми можемо збивати гіперзвук. К-47М2 кінжал. Але що найцікавіше, що іскандери, що кінжали, все це гарантовано збиває ЗРК «Петріот». А от С-400, який називали набагато кращим, ніж «Петріот», балістичні атакамси не збиває. Тому не виключно, що така саме із С-500 цілком та повністю свої та російські ракети вони можуть збивати, а якщо буде летіти щось західне, навряд чи. От ви сказали, що це комплекс 2021 року виготовлення. Ну, тобто перед, ми розуміємо, перед початком повномасштабного вторгнення, по суті, що. А чи були взагалі якісь публічні дані про такі їхні подібні випробування? Ну, навіть, аби щоб С-500 той же кінжал перехопив. Чи чули ви щось про таке? Ну, вони досить давно розповідали про те, що в них ведеться прискорене ускорення та розробка С-500. Про це повідомляли на офіційному рівні Міністерство оборони Російської Федерації і не тільки. Для них цей комплекс, він був пріоритетним, це була така собі армата або навіть Су-57. І от більш всього мене у цьому питанні, знаєте, що так насторожувало таке? Це саме те, що вони дуже прискорено це все робили. Вони дуже поспішали показати всьому світу, що в них є С-500, яка там може збивати майже супутники. І справа у тому, що в радянські часи такі комплекси проходили випробування довгі-довгі роки. Це відбувалось не дуже швидко. І навіть після цього були свої там проблеми. Наприклад, як з комплексом, морським комплексом С-300F, який, до речі, був встановлений на ракетному крейсері «Москва» і не зміг збити ракету Р-360 ПКРК «Нептун», як ви пам'ятаєте. Тому навіть не дивлячись на це, що це роками відбувалися ці випробування, і навіть там була якась лажа. І така саме ситуація на Росії. Але з С-500 це взагалі, якщо С-400 вони якось більш-менше в строки так вкладались, то С-500 вони пришвидшували цей процес. У них постійно були заяви про те, що вони дуже скоро тому що ми прискорюємо процеси, а коли в Росії щось прискорюється, то це може закінчитися тільки аварією. І все. І тому з С-500 те, що вони дійсно змогли дуже швидко зробити якісно, і так, як воно в характеристиках заявляється, що там майже дійсно вони можуть в відкритому космосі збивати супутники, і взагалі у них там збільшені і відстані, і висота польоту ракет. Ну, у мене сумніви щодо цього. Доказів, жодних доказів ніколи Росія щодо реальних характеристик своєї техніки не демонструвала. Це стосується майже всього. Декілька років тому у мене з'являлося питання щодо російських реактивних систем залпового вогню нового типу. Торнадо-Г, Торнадо-С, безпосередньо Торнадо-С, тому що тоді Україна почала виробляти Вільху,
реактивний снаряд для РЗВ «Смерч». І саме тоді росіяни одразу, а у нас є краще, кращий реактивний снаряд. І у той час, як «Вільха», вона на випробуваннях, це було демонстративно в відкритих джерелах, тоді ще, якщо пам'ятаєте, Олександр Турчинов постійно був присутній на цих випробуваннях і через свої соціальні мережі розповсюджував відео, фото, влучання в ціль, там відхилення 5 метрів, 7 метрів, там дальність, відстань польоту і так далі, то у росіян жодного фото, жодного відео не було. Вони просто сказали, в нас є реактивний снаряд, який може летіти на більшу відстань і який точніше. Це. Але росіяни і точність – це ну, таке собі сумнівне взагалі явище. І це стосується майже кожного озброєння, в тому числі і С-500. Знаєте, цікаве повідомлення, що не з'явилося, ну, якщо, ну, впродовж минулої години від Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України, про те, що сьогодні в окупантів, ну, за добу, за останню добу, за день, в окупантів мінус 5 човнів на півдні. Ось щось таке коїться страшне для ворога, що не може нас не тішити. Так, нагадую, що ми спілкуємося з Олександром Коваленком, військово-політичним експертом групи «Інформаційний спротив». Друзі, так само нагадую, що триває наш збір Радіо НВ, спільний збір із фондом «Повернись живим». Ми маємо 2 тижні для того, щоб закрити потребу наших бійців. Це часткова потреба, насправді. 500 000 гривень ми збираємо силами нашої команди на пересувні пункти управління розвідувальними безпілотними авіаційними комплексами, які в тому числі будуть виявляти ворожі зенітні ракетні комплекси, ворожі засоби радіоелектронної боротьби, ворожі скупчення військ і тому подібне. Ми зараз перевалили за половину, 265 тисяч станом на зараз є в цьому зборі, тож долучайтеся. Ну, слухайте, це потрібно зробити, це потрібно закрити, і це лише частинка 48-мільйонного збору, що має велике значення. Все має зараз значення. Пане Олександре, в продовження спілкування з вами я маю запитання від нашого глядача Дмитра Терещенка, який ось що запитує. Що ви думаєте, що ви знаєте, що ви передбачаєте, або що ви підрахували, скажімо так, з кількості наявних засобів ПВО та ПРО противника, протиповітряної ППО, тобто протиповітряної оборони і протиракетної оборони противника взагалі, скільки їх ще є, хоча я розумію, що, напевно, мало хто про це, в принципі, знає, окрім як розвідники, які вони по градації, по своїй якості, чому це запитання до вас звучить цікаво та логічно, тому що ви нещодавно писали такий цікавий пост у себе на телеграм-каналі, що, мовляв, для того, аби територію Російської Федерації закрити на рівні десь приблизно як закритий Крим, росіянам потрібно 1266 зенітно-ракетних полків, а є 44. Ну, ми розуміємо, що це там в 30 разів менше. Але що це взагалі таке? От зенітний ракетний полк, скільки це установок, якщо навіть їх множити на ці 44 наявних? Скільки, одним словом, окупанта залишається ППО? І чи можна вважати ці от втрати, які зараз є в Криму, так, якимись значними для них? Чи вони просто завтра звідкись переміщать, поставлять і забулися? Так, ну, це правда. Коли розпочалася історія з знищенням російських С-400, а потім ще С-400 і С-300, оскільки їх треба було чимось компенсувати, в першу чергу почали компенсувати саме С-300, бо весь С-400 складніше, то я вирішив подивитися, а як загально в них ситуація з комплексами великого радіусу дії, саме ці модифікації С-400 і С-300. І дійсно, в них набагато менше загально кількості полків, щоб закрити територію Російської Федерації повністю. Хоча дійсно може виникнути питання, навіть дискусія, там претензії. Так не треба ж всю територію Російської Федерації закривати. Треба закривати тільки виключно там якісь критичні об'єкти, столиці, міста-мільйонники, логістичні вузли. Тобто, навіщо їм 1266 полків, якщо достатньо там 44? Можливо. Але у тому то і проблематика, що відбувається зараз по території Російської Федерації. По території Російської Федерації якийсь дрон може залетіти на 100-200, ні, на 500, ні, на 1000, ні, на 1500, більше, глибше.
більш ніж 1500 кілометрів вглиб території Російської Федерації, вдарити по такому взагалі не стратегічному об'єкту, як Воронеж ДМ, і от результат. От результат того, коли не вистачає загальної кількості. Тобто, коли ми закриваємо, говоримо, що ми повинні закрити ЗРК «Петріот» місто-мільйонник. Ну, це зрозуміло, що його потрібно закрити. Але після цього потрібно ще й закривати інші локації, щоб створювати буфер безпеки. Але якщо буфер безпеки проривається, то треба думати наперед вже третій етап – закрити ще й інші регіони. І так само з Російською Федерацією, бо якийсь повітряний об'єкт може зайти в повітряний простір Російської Федерації, користуючись цими прогалинами та білими плямами, спрямуватися кудись там в центральну Росію і влучити, тому що там нема взагалі ППО. Тому це так потрібно. Але все ж таки це нам на користь грає. Тому що у росіян через те, що обмежена кількість полків, обмежена кількість дивізіонів, вони що, коли втрачають якийсь дивізіон, вони що роблять? Вони одразу виробляють на підприємстві? Ні. Виробити дуже важко дивізіон ППО швидко. Його замінюють тим, що є в наявності. Тобто забирають з якоїсь іншої локації ділянки, створюючи там білу пляму і відправляють туди, де він потрібен. Ще цікавіша ситуація, коли не вистачає РЛС, тому що пускову установку виробити набагато простіше та швидше, аніж РЛС. РЛС – це значно більш енергозатратний процес. І тому, до речі, ми зараз настільки знищуємо саме пускові установки, ми більш високоточно б'ємо по місцям розміщення РЛС, який не так просто компенсувати. У тебе може залишитись 8 пускових в дивізіоні. Окей, чудово. Але чим вони будуть бачити? І що ти для цього робиш? Ти робиш запит командуванню, щоб тобі прислали РЛС або вироблену, на яку може піти на виробництво від півроку до року однієї РЛС. А їх треба, ну, в середньому на дивізіон 2-3 РЛС. В залежності від того, які саме там кругового обзору, іншого, тобто там є вони є різних модифікацій. Це 2-3 РЛС виробництво. І будеш чекати рік? Ні, дайте зараз, бо мене пускові нічого не бачать. І присилають з іншого якогось підрозділу. Змушені присилати з іншого підрозділу. Тобто в тому підрозділі пускові також будуть стояти, але вони не будуть нічого робити. Вони не будуть нічого бачити. І може виникнути навіть така ситуація, що в якихось підрозділах по Росії будуть так для залякування супутників американських стояти розгорнуті нібито на бойовому чергуванні С-300, С-400, а РЛС як поблизу не буде спостерігатися. Чому? Ну, тому що вони будуть замінювати на якихось інших напрямках і локаціях. До речі, це стосується не тільки Криму, це стосується і тимчасово окупованих територій материкової частини України, де також потребують російські підрозділи відповідне прикриття великорадіусу дії комплексами. Але все це витягує ресурс та технічні можливості з самої Росії. Величезно, насправді, от я просто трішечки підрахував, там бачив і цифри інших аналітиків, хто рахував втрати росіян за останній час. Окрім того, що от візуально підтвердженими, я лише зараз озвучу на кінець частини цієї нашої першої частини, першої половини бесіди з Олександром Коваленком, візуально підтверджені впродовж червня, тобто за неповних 2 тижні, от сьогодні ми маємо 13 червня, втрати росіян. 2 БУК М1, М2 модифікації, одні із 2 ЗРК ТОР було знищено, 3 ЗРК ОСА, 4 РЛС і 4 пускові до комплексів С-300 С-400. Це виключно підтверджені. Не підтверджені, це іще, рахуйте, Х-3 десь приблизно. Ну, тобто, темп втрат зенітних ракетних комплексів росіян станом на зараз він є надзвичайно великий. У другій половині нашого ефіру, тобто в другій половині години, ми поговоримо про те, а що ж у нас із зенітними ракетними комплексами і в очікуванні їх від партнерів, а що нам дадуть ті обіцянки,
точніше, що нам дадуть ті обіцяні ЗРК, які нам вже зараз зобов'язалися постачати і Німеччина, і Італія, і від Сполучених Штатів ми чуємо такі анонси, що вони зможуть прикрити, а чого ні. Ну і трішки поговоримо про українське виробництво, тож залишайтеся, друзі, з нами, далі новини, і ми повернемося до розмови з Олександром Коваленко. Триває спеціальний ефір на хвилях радіо НВ, на нашій YouTube-сторінці також він триває. Мене звати, нагадую, Василь Пихньо. Долучайтеся, товариство, до прослуховування та перегляду цього ефіру, особливо перегляду, якщо дивитесь на YouTube, тому що там можете поставити своє запитання. А також на YouTube ви можете побачити реквізити збору, який радіо НВ проводить спільно із фондом «Повернись живим». Збір величезний, я маю на увазі фондівський збір на 48 мільйонів. Наша частина від команди НВ трішечки менша, на 96 разів менша. Ми збираємо 500 мільйонів гривень на пересувні пункти управління розвідувальними безпілотними авіаційними комплексами. Лелека, Шарк. Ці комплекси виявляють глибоко в тилу противника, тому що туди вони можуть літати, вони виявляють ворожі цілі, як-то зенітні ракетні комплекси, ураження яких ми спостерігаємо останнім часом надзвичайно часто. І це до цього можна долучитися безпосередньо своїми донатами. Відповідно, всі реквізити цього збору є в описі до цього відео, є в чаті до цієї трансляції, тому, товариство, я дуже всіх закликаю туди донатити, долучатися і підтримувати наше військо. Ми ж стрімимо впродовж цілої години. Першу частину ефіру говорили з Олександром Коваленком, власне, спілкуємося, військово-політичним експертом групи «Інформаційний спротив». Впродовж першої частини ефіру говорили про ураження якраз таки зенітних ракетних комплексів окупантів. У другій я би хотів поговорити про протиповітряну оборону України і наше оборонне виробництво. Про нашу протиповітряну оборону. Декілька цифр, напружтеся, друзі. Я зараз спробую розповісти про те, чим ми володіємо в наявному арсеналі протиракетних засобів. Як мінімум відомо зараз, станом на сьогодні, що Україні передавали, як щонайменше, три батареї системи ППО «Петріот». Одна від Сполучених Штатів, дві від Німеччини. Тобто цим ми володіємо до сьогодні. Також були ще пускові установки від Нідерландів. Вже ось як півроку від президента нашого, від усіх дипломатів звучить, що нам потрібно щонайменше ще додатково 7 засобів протиракетної оборони, таких як «Петріот», або це ще може бути «СМПТ». І за останні тижні справді прогрес чималий у цьому сенсі звучить і лунає. Одна батарея обіцяна від Німеччини, щоправда Шольц її обіцяє вже півтора місяці. Одна батарея обіцяна вже на офіційному рівні від Італії, і це буде «СМПТ», а не «Петріот», бо від Німеччини це «Петріот». Пів фактично, що батареї пообіцяли Нідерланди, також на офіційному рівні. Марк Рютте сказав, що три пускові установки «Пулюс», «Радар» від Нідерландів найближчим часом будуть в Україні. І американські ЗМІ вчора почали писати про те, що польська батарея «Петріот» від Сполучених Штатів Америки, та, що розташовується в Польщі, вона може бути передислокована до України. Відтак, рахуємо, до трьох наявних може долучитися ще, скажімо так, 3,5 системи ППО типу «СМТ», типу «Петріот». Вкупі будемо мати в такому реалістичному сценарії, я дуже сподіваюся, що він відбудеться, 6,5 установок «Петріот». Пане Олександре, що вони нам дадуть? Та й загалом потрібно поговорити про комплектність, про безпеку, яку зможуть забезпечити або не зможуть забезпечити ці комплекси, і на що ще варто звертати увагу. Отже, 6,5 систем протиракетної оборони. Це багато, це мало. Скільки треба, що зроблять, що, знову ж таки, не зроблять? Ну, фактично, батарея «Петріот», вона може закривати місто-мільйонник. Середньостатистичне місто-мільйонник у нас в Україні. Якщо говорити про найближче приближення, то це Одеса, Дніпро, Харків. Але зараз мене можуть закидати, звісно, харків'яни, а також дімпряни критикою, але я вважаю, що у Одеси більш шансів та більш доцільно Одесу захищати, в першу чергу. І це пов'язано не з тим, що є одесит. Це пов'язано з тим, що Харків та Дніпро – це зараз міста, які не гарантують безпеку «Петріоту». От у чому справа. Ми зараз заговорили і про наші засоби протиповітряної оборони, і вчора я опублікував відео,
у себе в Телеграмі. Ну, не відео, а скрін, не саме відео. Саме відео я не публікував, щоб не розповсюджувати ворожий контент. Мені було достатньо опублікувати всього-навсього скрін з цього відео. Тобто знищення нашого комплексу С-300. Ми багато говоримо, що ми знищуємо російські, росіяни також знищують наші комплекси. Знищено було наш комплекс С-300, а також РЛС ракетою «Іскандер». Найголовніше, де це було зроблено, це Полтавська область. Точну геолокацію я називати не буду, але це від кордону з Російською Федерацією більше, ніж за 100 кілометрів. І найголовніше, про що треба говорити, це про те, що наведення «Іскандеру», а також зйомка об'єктивного контролю влучання проводилася російським розвідувальним БПЛА «Орлан-10». Більше, ніж 100 кілометрів від кордону з Україною. Харків, він 24/7 сканується російськими БПЛА. Зала, Орлан-10, Суперкам, Сумська область, Суми, Дніпро, Дніпропетровську область. Над Дніпром постійно літають, зависають російські БПЛА. Отже, допоки в нас не буде вирішене питання в цих зонах з присутністю засобів виявлення, спостереження, розвідувальних засобів ворога, говорити про розміщення там комплексу великого радіусу дії, такого як ЗРК «Петріот», ну я не бачу у цьому жодного сенсу. Ми повинні говорити, що вони нам потрібні. Але не говорити, що завтра вам поставлять ЗРК «Петріот» і це вирішить усі проблеми. Ні, це не вирішить усі проблеми. Тому що через тиждень цей ЗРК «Петріот» буде знищений. І якщо не «Іскандером», чи «Кинджалом», чи «Цирконом», то це буде, наприклад, паражуючий боєприпас «Ланцет», який долетить до місця розміщення ЗРК «Петріот», які мають на сьогоднішній день вже глибину польоту вглиб території України до 70 кілометрів. Або це може бути нальот шахедів. До речі, що ланцети, що шахеди «Петріоти» не збивають. Або локацію, де буде розгорнута «Петріот», почнуть масово, масштабно обстрілювати С-300. Може відбутися саме такий сценарій. І що раніше закінчиться, боєкомплект у ЗРК «Петріот», який буде відбиватися від С-300, чи ракети 5В-55 у окупантів? А у росіян цих ракет тисячі, просто тисячі, і в них це як сміття. Вони можуть обстрілювати 24/7 ними. Тобто питання захисту ешелонованого, глибоко ешелонованого захисту, куполу безпеки малого середнього радіусу дії над містами-мільйонниками, а потім вже питання розміщення дорогого, досить дороговартісного, для нас унікального комплексу, щоб отримати який вже дійсно і нашому президенту, і усім нашим офіційним дипломатичним представникам треба було більш ніж як рік вмовляти та впевнювати наших партнерів, що це нам потрібно. Хоча ще в 2020, повертаючись до Одеси, ще в 2023 році, коли розпочався зерновий терор проти Одеси, коли Росія розірвала зернову угоду, і місто, а також область постійно обстрілювали усім спектром ракетного озброєння, яке є у росіян, навіть тоді ми не отримали якоїсь швидкої допомоги від наших партнерів. Замість того, щоб отримати СМПТІ, Одеса отримала на відновлення храму Московського патріархату, до речі, який було зруйновано в самому центрі на Преображенській, Спасу Преображенського. Були отримані від Італії гроші на його відновлення. Нам не гроші повинні були бути потрібні тоді на відновлення оцієї забудови, в якій славився патріарх Кирил, а нам потрібні були гроші на СМПТІ. Ну, от
коли отримуємо, тоді й отримуємо. Але це досить складний і непростий шлях, щоб так швидко можна було втратити кожен з цих комплексів, які ми можемо отримати. А я є цілком свідомий, що ваша відповідь може не сподобатися особливо харків'янам, там, де зараз активні бойові дії тривають, але це справді дуже великі ризики для тих комплексів, якщо вони будуть з'являтися. Просто так їх поставити, ну, у них полетить абсолютно все, що є, от все в них і полетить. Тому тут такі варіанти. А, створювати буфери безпеки, що є надзвичайно складною задачею, і нам поки що про неї навіть мріяти не доводиться, то оскільки ми перебуваємо в обороні. А Б, ну щонайменше, навіть із вашої відповіді, я розумію, що Україні потрібно боротися із розвідувальними дронами, які залітають дуже і дуже глибоко в тил. А що робити з ними? Чи просто їх так багато, що ми з ними не можемо справитися, чи нам потрібно так само, вочевидь, в ефірах говорити не лише про Петріоти та СМПТ, але й про комплекси малого, середнього радіусу ураження, покращувати якість наших мобільних вогневих груп. Хоча я достеменно знаю і навіть долучаюся до волонтерської роботи, скажімо так, над покращенням таких мобільних вогневих груп, але що робити? Чи розробляти, можливо, свій власний зенітно-ракетний комплекс і просити кошти, от як ви кажете, щоб нам давали, і просити кошти, можливо, сьогодні G7 ухвалить це рішення про 50 мільярдів на власну оборонку, на власне виробництво зенітних ракетних комплексів меншого радіусу роботи. Та чи є така взагалі перспектива до цього? Так, дійсно, по-перше, створювати ешелоновану ППО малого середнього радіусу дії. Це дуже важливо. Особливо це важливо для Харкова, де ця проблематика максимально гостра. Комплекс, зенітно-ракетні комплекси, наприклад, малого радіусу дії та середнього, вони виконують той функціонал, який не можуть виконати сухопутні групи перехоплення. Про це можна говорити довго. Не дивлячись навіть на високу ефективність, вони не ефективні, наприклад, проти об'єктів, скажімо не так, не те, щоб не ефективні, а протидії шахедам. Так, можливо, це досить ефективний елемент. Але коли ми говоримо про Харків, від кордону з Росією до Харкова там майже 20 кілометрів, і шахет пролітає на швидкості 180 кілометрів на годину за лічені хвилини цю відстань. Сухопутна група не встигає повноцінно відпрацювати по такому об'єкту. Він одразу заходить в багатоповерхову забудівлю або через північну Салтівку, або через інший якийсь напрямок. Отже, або вони взагалі можуть пройти тими шляхами, по яким навіть не проїде транспорт. Тому зенітно-ракетні комплекси потрібні. Але виробляти власне, так, я завжди на боці власного виробника. Але щоб виробити якісний комплекс малого радіусу дії навіть, потрібні будуть роки. З випробуваннями, з проектами, зі всім. На це піде багато років, щоб воно дійсно працювало. Це перспектива, над нею треба працювати. Але паралельно треба і закривати ці компоненти малого середнього радіусу дії. Де їх взяти? Наших партнерів. Можна або замовляти ті, що в них є в наявності. Ну, наприклад, малого радіусу дії ЗРК «Кротань». Чудово працює по шахедам. І не тільки по шахедам. Або «Алвіс Стормер». Також виконуючи, у них дуже цікаві ракети «Сістрайк», які також прекрасно працює по малогабаритним об'єктам. Але їх небагато. Багато нам не дадуть. Вихід шукати ті, що були виведені з складу військ протиповітряної оборони тих чи інших країн і знаходяться на збережжі. При цьому не втратили актуальність. І таких досить багато. Наприклад, зенітно-ракетний комплекс «Ролан», який ефективний проти малогабаритних об'єктів рівня БПЛА. Або «Чапарель». В Німеччині було виведено в 2007 році останній «Ролан», і їх там було більше, ніж 100 одиниць пускових на складах та центрах збереження. Ракети до них є. «Чапарель», як варіант, в США їх взагалі було майже 500 пускових установок тільки в США.
Наприклад, але ж ми не знаємо, в якому вони стані, так? Інакше я сумніваюся, що наші дипломати про них би не говорили із західними партнерами, а ті б не передавали. Ремонт ще не відмінявся, особливо з урахуванням того, як ця техніка на заході знаходиться на збереженні. Тобто вона на відкритому просторі, там де сніг, град, дощ, все на них ліється. Отже, і ще метеорити та камні з неба іноді падають. Там зовсім інший рівень збереження такої техніки. І ми знаємо те, що ми отримуємо, в якому воно стані приходить з їх складів та центрів збереження. Навіть якщо чепарелі утилізувалися, то не всі їх утилізували за цей період, так само, як і ролани. Вони йшли навіть на перепродаж. До речі, чепарелі використовує також ракету, яких велика кількість. Це АІМ-9. Дуже багато саме такої модифікації, таких ракет. І скажу так, вони в дуже короткий строк могли б замінити та компенсувати нам ось цю потребу в малого радіусу дії комплексів. Чому це не проводиться, чому не звертається на дипломатичному секторі за цим питанням, такої у мене відкритої інформації нема. Але те, що ми не говоримо про будь-які комплекси малого середнього радіусу дії – це погано. І окрім всього іншого, є декілька інших моментів. Це, звісно ж, нарешті ми побачили, як FPV-дрони, ну не FPV-дрони, можливо, і FPV, починають полювати за БПЛА розвідувальними. Напередодні з'явилося перше таке відео, коли було знищено російську залу таким ударом. І це перспективна, також це досить перспективний розвиток подій. Є ще інший момент. Це використання легкої авіації, але не в такому місті, наприклад, як Харків. Це дуже небезпечно. Але над Дніпром дійсно можна використовувати, наприклад, легку поршневу авіацію. Я не говорю про турбогвинтову навіть. Я говорю про поршневу, бо вже всі бачили, як над Одесою час від часу літає Як-52, який збиває російською БПЛА. Це було зафільмовано навіть росіянами, це відео опублікували, як 52-й працював. І наші сердобольні, такі собі активні мешканці міста зафільмували, зробили фото, як відбувається цей робочий процес. Тому, якщо над Харківом це неможливо буде зробити, великий ризик для пілота для літака. Але, наприклад, над Дніпром цілком можливо. Чому це не відбувається? В Дніпрі нема льотчиків, пілотів, які б могли б зробити щось непогане для свого міста, саме в такому форматі. Чи та ж сама Полтавська область, питання, де нещодавно було знищено С-300. Не можна було відправити на перехоплення цього БПЛА, відповідно, поршневий літачок. Боюся, щоб єдине питання, не почали збивати цю легкомоторну авіацію. Більш ніж 100 кілометрів від кордону. Ні, наші сили протиповітряної оборони, тому що це теж може бути. Не збивають. Мабуть, треба, значить, масштабувати досвід Одеси. Скажімо так, ці літаки не тільки над Одесою, цей літак працює, як 52-й. Це все залежить від комунікації та від зв'язку. Окрім всього іншого, ніхто не відміняв комунікацію на рівні усіх структур, які зайняті в знищенні того чи іншого об'єкту. С-300, він не побачить Орлан-10, він може побачити Як-52. Між собою вони можуть бути на зв'язку, як пілот, так і самі оператори. Ну, я просто кажу до того, що є об'єктивно певні проблеми, але вочевидь вони вирішувані. Якщо це десь в якомусь регіоні України працює, це можна масштабувати на інші регіони. Ух ти, так я навіть і не щувся, як в нас вже ефірний час нашого спілкування добіг до завершення. Що ж, ну мусимо поставити крапку тоді. Пане Олександре, дякую вам, що долучилися сьогодні до нашого стріму. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний експерт групи «Інформаційний спротив» в ефірі Радіо НВ. Я ж на сам кінець, товариство, нагадаю вам, що і закличу
вас долучитися до збору фонду «Повернись живим» із спільної з радіо НВ. Наша частинка радіо, радійна частинка, назвімо її так, 500 тисяч гривень на пересувні пункти управління розвідувальними безпілотними авіаційними комплексами. Насамперед йдеться про шарки та лелеки. Такі собі бусики, які дуже швидко зможуть переміститися в якусь точку. Оператори зможуть відстежити якісь цікаві одиниці ворожої техніки деінде в тилу. Так от, на них збираємо 500 тисяч гривень. Але потрібно розуміти, що це одна із крапель в морі, але це треба робити, це треба допомагати, це треба збирати. Тому донаття в описі до цього відео, є всі реквізити відповідного збору. Чому я кажу, що крапля моря? Тому що величезний збір загальний від фонду складає 48 мільйонів гривень. Ми ж збираємо 500 тисяч і дуже розраховуємо на вашу допомогу. На цьому ставимо крапку. Дякую, друзі, що долучилися. Дякую вам, пане Олександре, що ви долучилися. Мене нагадує звати Василь Пихньо. На все добре, до нових зустрічей. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.